місцеві бюджети Богуславщини отримали за минулий рік більше на 5 мільйонів гривень, ніж у 2012 році. Загалом протягом 2013 року платники податків району поповнили місцеві скарбнички більше ніж на 44,5 мільйонів гривень. Як і раніше, головним бюджетооформлюючим платежем для місцевих громад залишився податок на доходи фізичних осіб. Його частка перевищувала 72% місцевих надходжень і склала за рік майже 32 мільйони гривень. Це на 2,6 мільйонів гривень більше 2012 року. Значно зросли надходження єдиного податку як від юридичних осіб, так і від фізичних осіб, підприємців.